Інгульський район Миколаєва. Мостову переправу оглядають комунальні працівники. Валерій сюди приходить майже щодня. Розповідає, ще не бачив, щоб міст піднявся на такий рівень. Воно два дні. Я це перший раз побачив. Плавню тут затопило, а там на 4-5 метрів вийшло. Ніколи ще ти що? Ніколи такого не було. Ти к берегу не підійдеш. Ну, посмотри, то все було на домик. Підтоплювати переправу будуть, наповнюючи понтони водою до певної позначки, розповів директор комунального підприємства ІЛО «Автодоріг» Олег Шевченко. На балансі цього підприємства знаходиться цей міст. Нічого доки ми не бачимо критичного, тому що цей міст бачив більш великі повені і вода була прямо на цій площі. Тому в нас ще є запас, ну, як мінімум 70-80 сантиметрів до критичного уровня. Але це теж поправимо. Цей мост понтонний, тому ми його зараз чуть більше притопимо, і він буде проїзним, прохідним. Зараз в цій акваторії Інгулу рівень води піднявся майже на метр. До критичного рівню сантиметрів 70-80 ще є, говорить Олег Шевченко. В Баштанському районі Снігурівської громади в старостинських округах кілька мостових переправ затоплені повністю. Одна з них ще ні. Володимир на ровері їздить цією переправою щодня. Зміну рівня води тут чоловік бачив, але не таку. Раніше вода була на метр нижче, чи на півтора, я так думаю. А зараз піднялася вода. Чому? Тому що зірвали Каховську ГЕС. Це було ще давно, коли там сніга були раніше, зима була раніше. Десь останній, це 86-й рік, коли там весною розлилася річка. А так після того не було. Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта розповів про ситуацію з мостами на території громади. Стосовно мостових переходів, міст Галагановки, який сполучає Галаганівку, територіальну громаду Снігурівської і Гороківську територіальну громаду, наразі повністю затоплений міст в Єлизаветівці. На превеликий жаль, зруйнований міст в Нововасилівці. Зараз повністю підтоплений, немає змоги пересуватися цим мостовим переходом. Працює наразі один міст. Територіальні громади Васильівська, Павлівська та Маринська мають змогу сьогодні сполучатись з Терцентром та Херсонською областю. Зараз ми наразі працюємо на те, щоб допомогти максимально людям у даному становищі. А далі будемо думати щодо відновлення цих мостових переходів. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.